Народне волевиявлення під пильним контролем. Активісти уже взялися спостерігати за проміжними виборами до Верховної Ради на 85-му окрузі, що мають відбутися 17 липня. Кажуть, на сьогодні активізувалися лише 13 із 37 заявлених кандидатів. А це, на переконанні спостерігачів, свідчить про технічну участь пасивних гравців. Зафіксували і перші порушення наразі ще передвиборчого процесу. Найтиповіше стосується ігнорування правил благоустрою. Свої агітки охочі сісти у парламентське крісло розвішують, де заманеться, в дверях під'їздів, парканах чи електроопорах. Виявили спостерігачі і один факт поширення політичної реклами без вихідних даних. Це матеріали, які можна класифікувати як і агітація, так і антиагітація, але і вони не містять вихідних даних, мова йде про плакати з лозунгом «Насали руки геть від Вагловича». Тобто на даних агітаційних матеріалах вихідних даних не було. Вся агітаційна кампанія вона має фінансуватися виключно з коштів виборчого фонду. Якщо на агітаційних матеріалах відсутні вихідні дані, відповідно неможливо встановити достовірну інформацію, чи на ці агітаційні матеріали були витрачені кошти з виборчого фонду, чи це з поза меж виборчого фонду, що заборонено законом. А от за порушеннями безпосередньо у день голосування активісти пильнуватимуть у співпраці з правоохоронцями. Для цього обидві сторони організували спільну роботу в оперативному штабі. Тож інформацію, наголошують працівники поліції, передаватимуть безпосередньо з рук у руки. Ефективність щодо направлення нарядів і реагування, груп швидкого реагування і слідчо-оперативних груп, вона буде ефективною. І, скажімо, ми зможемо уникнути таких порушень, де будуть відсутні особи, порушення вчинені, ніби хтось вчинив, не зрозуміло хто, хтось десь пішов і так далі. На території області створено 166 виборчих дільниць. Публічну безпеку на кожній охоронятимуть по двоє правоохоронців. Загалом же до цього процесу планують залучити понад 300 працівників поліції. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.